Великобереській територіальній громаді передали мапи, які виготовило Товариство угорської культури Закарпаття КМКС. Чимало закарпатців займаються сільським господарством, тому ТУКС КМКС взяло на себе виготовлення таких мап. Вважаю дуже важливим рішення Товариства угорської культури Закарпаття про виготовлення цифрових мап для територіальних громад, зокрема для громад Берегівщини. Наближається весна, закарпатці обробляють землю. Потрібно орати та садити, аби отримати врожай. Досі на заваді обробки землі стояло не лише вирішене питання про власність, але й завдяки цим мапам керівники територіальних громад, депутати місцевих рад зможуть чітко бачити свої землі, бачити, які вільні, які вже мають власників, орендарів та земельні ділянки, які можна надати охочим їх отримати. А таких чимало, і це означає, що галузь сільського господарства розвивається. Закарпатці та мешканці Берегівщини залюбки займаються сільським господарством. Великобереській територіальній громаді належать значні сільськогосподарські угіддя та лісисті території. Тому для неї важливо мати таку цифрову базу даних. Хочу подякувати керівництву Товариства угорської культури Закарпаття за виготовлення цього документа. Він дуже важливий для нас, адже окреслює ситуацію із наявними земельними ділянками в межах територіальної громади та сіл. Ті мапи, що мали, вже застаріли. Адміністративна реформа внесла також новації. Саме тому ця мапа для нас така важлива. Наразі триває виготовлення таких цифрових мап і для інших територіальних громад, які подали відповідні заявки на це.